Доброго дня! Запрошую підписатися на канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги серія плиткорізів Heizer Industry, які з'явилися в продажу і які в принципі якісні. І люди купляють і людям вони подобаються. Як на мене, мені подобаються ось ці три моделі, які є перед вами. Досить грамотно вони зроблені. Чому грамотно? Модель на довжину різу 800 мм. Вона зроблена, тут швеллер стоїть, товщиною 22 мм і 22 мм. Від цього достатньо, щоб розламати керамограніт товщиною 11 мм і запросто різати. Він чим відрізняється? У нього немає ніяких люфтів, він жорстко стоїть вліво-вправо. Це не така шина, ця шина трошки вигинається. І завдячуючи, що довжина невелика, всього-навсього 800 мм, він не прогинається. Не так прогинається, якби таку саму шину зробили на 1,20 м або навіть метрову метру. Тому він, в принципі, досить якісний, досить збитий. При прийомці треба перевіряти геометрію, щоб він не рухався. При прийомці треба дивитися, чи пряма шина, бо це Китай, тут можуть бути варіанти. Оці ручки, вони всі нахилені на бок. Якщо ви подивитесь, вона трошки нахилена, але я ще не бачив цих ручок, щоб вони стояли прямо. Каретка, якщо ви подивитесь, я хилитаю, тут вона досить жорстко закріплена, але, звісно, є люфт. Приблизно люфт біля 1 мм, але не більше. Сама каретка, тут стоять декілька підшипників, вони не бовтаються. Чому не бовтаються? Тому що вони піджимаються резиною. Їх не треба регулювати весь срок експлуатації. Цей плиткоріз ви купили, попрацювали, якийсь об'єкт другий, потім виконали, купили новий, бо він досить дешево коштує. Конструкція класична, зроблена з металу, повністю зроблена з металу. Тут ребро жорсткості одне, в вигляді труби приварено, схвачено. Цього вистачає, щоб додати йому жорсткості. Є дві лапки. Розламувач обладнаний підшипником 22 мм. Хочу зазначити, що всі підшипники, які стоять у Heizer Industry, вони вкриті титановим покриттям. І рахується, що якщо вкриті титаном, то вони служать довше. Практика показує, що дійсно вони в мене в прокаті працює як мінімум 10-15 днів цей підшипник на об'єкті. Лінійка зроблена традиційно китайська. Звісно, вони викидають ці лінійки, тому що вони досить дуже прості, мають люфти, але в принципі вони нікому не потрібні. Тут боковий оцей упор можна регулювати. Оця розламувач, він залізний. Я впевнений, що він прослужить довгий час і не розплескається. Якщо ви подивитесь на лапку, лапка має, лапка, яка виконує розлом, вона примагнічується. І коли ви ріжете, вам видно, де ви ріжете. Тобто видимость тут досить гарна, по якій лінії де різ. Ви можете розламувати що на початку, що всередині, що в кінці. Це також плюс. Ось такий плиткоріз, який, впевнений, сподобається багатьом. Ці плиткорізи комплектуються чехлами. Додатково комплектуються чехли, мають розміри 700, 800, 900 і 1,20 м. І додатково ви можете докупити той чехол для транспортування та зберігання плиткоріза. Ці плиткорізи ось такі тут наклеєні прижимні площадочки. Звісно, вони простенькі, їх треба посилювати, щоб вони не стерлися. Звісно, я наклеюю сюди або якийсь стрейч прорезиновий,
Або якийсь матеріал треба наклеїти, щоб ви його не стисали, бо він м'ягенький, я впевнений, що він, якщо ви нічого не наклеїте, вийде з ладу. Слідуюча модель трошки більша, 900. У неї вже трошки шина одинарна. Товщина шини у неї виходить 1 см, а висота 3,5 см. Тому вона призначена теоретично для різки більш товстої плитки. Тому я впевнений, що він поріже плитку товщиною до 11 мм. Звісно, у неї, як і всякої такої шини, є нюанси, що вона трошки вигинається, якщо ви бачите. Звісно, але це вже від досвіду. Сантиметрової ширини вистачає, щоб різати впевнено чистий різ плитку. Але досвід, щоб рука йшла. Звісно, у неї також є люфт, якщо все разом там. Бачите, якщо ви подивитесь, тут також є присутній люфт біля 1 мм. І якщо він накладається, він може дійти до 2 мм. Але це нормальний економний плиткоріз. Якщо ви будете впевнено різати, якщо у вас рука набита, то у вас вийде ідеальний різ. Коректка так само тут примагнічується. Так само ви можете розламувати по всій довжині. Тут стоять 8 чи 10 підшипників, які так само прижимаються резиною. І так само вони не регулюються і служать весь термін експлуатації. Так само стоїть 22-мм титановий різець, досить якісний, котрий вам прослужить. Якщо ви подивитесь, якщо перевернути його, ребро жорсткості також з труби, і також приварена так само, як і 800. От принцип однаковий. Мені дуже подобається, що ця шина стоїть в ось таких пазах. Тому вона нікуди не дінеться. Тут це кріплення більш жорстке, ніж в попередньому. Тому і він призначений для більш товстої плитки, для жорсткіших умов експлуатації. Слідуюча моделька, це вже на 1,20 м. Звісно, в великих містах люди люблять плитку більш велику, і вже досить багато людей кладе собі плитку на 1,20 м. Цей плиткоріз економ-варіант для різу не товстого керамограніту товщиною до 11 мм. Якщо більше 11 мм, він також може впоратись, але не з кожним керамогранітом. Треба пробувати, чи він впорається, чи ні. Як на мене, він дуже схожий на попередника свого 900-го, тільки у нього тут вже 4 см товщина, а ширина залишилась така сама 1 см. Звісно, він також вигинається, тому тут треба досвід. Звісно, як і всі плиткорізи такого типу, в зв'язку з тим, що тут резина, він має невеличкий люфт і знизу. Звісно, так само, як і всі решта плиткорізів, треба перевіряти, щоб направляюча була рівна і щоб він не хилитався, щоб сама основа була рівна і не було восьмерки. Він вже обладнаний 4 ніжками для зручності роботи. Як на мене, ці ніжки мають ще ось таке застосування. Якщо тут поставити струбцину, 2 струбцини, то можна робити серійну різку. Бо оце боковий цей упор, традиційно китайський, він нікому в принципі ніколи не подобається. Бачите, він має люфти і його дуже складно зафіксувати, щоб він, хоча він фіксується, його чомусь викидають люди. Плиткоріз має коліщата для переміщення. Коліщата прорезинові, досить якісні. Коліщата, якщо ви подивитесь, це чехол, і ці коліщата якраз сюди випадають, і можна переміщувати навіть, щоб крутити разом з чехлом. Але він не такий тяжкий, тому я впевнений, що люди його будуть носити за шину, і нічого страшного з ним не станеться. Що б хотів розповісти ще. Цей розламувач такий самий з металу. Тут у нас вже тут не магніт, а тут такий фіксатор, який фіксує лапку. Так само видно при різі різець, так само різець титановий,
Але є тут такі чахли на розламувачі. Вони зроблені, якщо ви ріжете якусь плитку, на якій розламувач залишає сліди. Тому треба працювати з такими чехольчиками, які не залишають слідів. Якщо ми його повернемо, ми побачимо, що тут вже не труба ребро жорсткості, а метал товщиною 4 приблизно міліметри і висотою приблизно 2,5 см. Це ребро жорсткості достатньо, щоб різати плитку товщиною до 10 до 11 мм. Якщо ви подивитесь на кріплення шини, тут такий відбійничок стоїть резиновий. Якщо ви от сюди подивитесь, воно входить в паз, ця шина. Вона нікуди не дінеться. Вона досить міцно закріплена і буде служити весь термін експлуатації. Тут дуже якісно, як на мене, зроблено. Ось цей відбійник, якщо ви ведете, він якраз відбувається. Це фіксатор для того, щоб зафіксувати для переміщення. Ось так він складається і фіксується. З тої сторони є ручка для зручності транспортування. Ну і в принципі я все по ньому розповів. Досить вдала модель, досить недорога, користується попитом. Навіть у мене є в прокаті, люди з радістю беруть і задоволені таким дешевим варіантом для порізки керамічної плитки і керамограніта. Чому і кераміку ріже? Тому що кераміка вона гливка, вона вигинається, тому її треба ламати не тільки на початку, а у всіх точках. Бачите, цей розламувач зв'язку з тим, що він не мішає. Його можна відвернути і ламати. Звісно, я перед тим, як відправляю від себе, перевіряю на геометрію і перевіряю на шину, щоб вона була рівна. Можете звертатись до мене по любим питанням, по любим плиткорізам. У кожного плиткоріза є свої плюси і мінуси, у кожного є постачальники, які гарантують якусь гарантію. Тому, будь ласка, звертайтесь до мене. Телефони вказані, ви бачите. Продаю всі плиткорізи, які тільки офіційно завозяться на ринок України. Так що звертайтесь, буду радий допомогти зі всіма питаннями, які у вас є. Всього найкращого, будьте здорові!